Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про своє літнє міське EDC. Я багато чого змінив і пішов в сторону саме оптимізації, щоб зробити максимально цей набір лайтовим, легким і компактним. І в мене все влізло ось таку маленьку сумку розміром практично в поуч, трошки більше поучу. І це така компактна невеличка сумка від BlackPack, це, до речі, нова модель, зовсім нещодавно в них вийшла. Я спочатку розповім про самі речі, які в ній знаходяться, а потім в кінці відео зроблю як невеличкий огляд цієї сумки, бо вона мене дуже здивувала, дуже сподобалось, тож думаю, буде це цікаво. Тож, у цій сумці у мене знаходиться, по суті, те, що мені потрібно у повсякденні, і дуже зручно тим, що коли розтібаєш, то вона розкривається. Оце рівно те саме було з техноповчем, чи техповчем від BlackPack. Також колись у мене було, він саме для міського EDC, і це неймовірно зручно. Ти розтібаєш і все, у тебе все у прямому доступі, можна до будь-якої речі відразу дотягнутися. Давайте по порядку. Найперша і найголовніша річ – це EDC-гаманець. Насправді у VelDC я його вже показував, тож хто це бачив відео, можете просто перемотати по тайм-коду. Це, власне, моя розробка з командою JantBX, і ми створили гаманець, який би вміщав собі деякі мінімальні комплект речей, які потрібні в повсякденні. Тобто, щоб взяти тільки цей гаманець і вже все потрібне в ньому було. Я його можу перекладати з цієї сумки в велосипед також, і це як окремий модуль. Тож, тут у мене знаходяться картки, трохи готівки, з іншої сторони лейкопластери і одна волога серветка, а всередині тут, по суті, речі, ну такі, які потрібні у повсякденні, щоб на всі комплекти воно розповсюджувалось. Найперша річ – це універсальний кабель для зарядки, для телефону, для павербанку, для всього. У гаманці, тому що в кожному комплекті у мене різний павербанк. Ну, в велосипеді я це показував. Дуже класна штука, аналог InCharge, але значно дешевший. Далі, антисептик, мікрофібра протерти телефон, екран, камеру чи окуляри, флешка, яка підходить і до комп'ютера, і до телефону, щоб скинути файли, плюс там заархівовані різні потрібні мені документи, запаролені. Далі, паспорт, самоклеючі папірці, розкладна ручка, яка випала, класна штука. Щось записати, якусь підписати посилку чи записку залишити, ну, саме для цього воно і потрібно. А далі тут монети і, до речі, хтось із підписників порекомендував монетку для прийняття рішень. Класна штука, ну, буває, сумніваюся, і треба для прийняти рішення, то така монетка. Прикольна штука. І остання річ – це мій, ну, можна сказати, іграшка, аксесуар, це ніж Civivi Lumi. Дуже класний, дуже тактильно приємний, легкий, 55 грамів важить, компактний, от саме на кишеню чи для того ж гаманця, прям ідеальний варіант. Лезо такої нормальної довжини, середньої, щоб і не лякати людей, але в тому же час воно було функціональне. Ну, здебільшого різні посилки розпаковуючи, так, щось відрізати. Класна штука, класно клацає, ну, просто як забавка. Ну, в принципі, тут більше нічого немає. Кілька слів про сам гаманець. Повністю з експаку зроблений, блискавки YKK, найкращі на ринку можна вважати. Він пропрацьований таким чином, щоб тут безліч зробити організації, різні резинки, різні петельки для ключів, кишеньки для карток, для посвідчень чи ще чогось, для паспорта, для копійок, для карток. Можна його продіти на лямку бананки, щоб розширити функціонал, і в швидкому доступі були у вас картки чи готівка. Дуже зручно, до речі, якщо на транспорті, на громадському транспорті їздите, то у швидкому доступі, щоб воно було. І є петелька під карабін, щоб зачепити за той же рюкзак також на лямку. Або, чого це я вважаю ще окремим модулем, тому що іноді я можу взяти лише цей гаманець, пристібнути його за ремінь на шорти, і все. Мені, в принципі, нічого не потрібно, і кишені не зайняті. Тож такий гаманець. До речі, він є вже у продажу в моєму інстаграмі і буде тільки там. Я залишу посилання в описі. Якщо немає у вас інстаграму, то я також залишу електронну мою пошту, можете зв'язатися зі мною. І він є в сірому, жовтому, чорному і зелених кольорах. І цей гаманець у мене завжди знаходиться в окремій кишенці, і ніяк він не заважає в швидкому доступі. Так, йдемо далі, і далі прям офігенна штука. Це розкладний рюкзак від Sea To Summit, він дуже компактний, подивіться який розмір, він дуже легкий, і вперше, коли я його отримав, прям відчуття вау, як воно таке маленьке. І це він ще не скомпресований, його можна ще вдвічі скомпресувати. Взагалі я брав його для велосипеду, тому що іноді у подорожах потрібно, ну, щоб заїхати, там щось взяти, чи просто куртку скинути, кудись покласти. І така річ прям офігенна. Важить 30 грамів, дуже компактна, дуже легка. А коли розкладаєш, це цілком нормальний рюкзачок, 18 літрів його об'єм, хоча по факту може трошки менше. Да, ти там прям щось важке в ньому не поносиш, але ті ж забрати посилки з пошти або зайти в магазин, закупитися їжею, продуктами, цілком його вистачить. І от класна штука для бананки, для якихось маленьких сумок, де просто в кишеню покласти, і завжди у вас є, по суті, пакет чи місце, куди скласти якісь речі. Йдемо далі, і тут у мене знаходиться маркер, який може тонко писати. Це найчастіше, щоб підписувати різні посилки, бо доволі часто маю з ними справу. На день мінімум 2-3 я отримую чи відправляю. Далі тут у мене знаходиться мій повсякденний EDC-ліхтар. Це Fenix E-Spark. Насправді він уже у мене доволі давно. Я ще його, напевно, весною показував. І він мені подобається тим, що він дуже легкий, тонкий і компактний. Ти його взагалі не відчуваєш в кишені, але зараз я ношу його в сумці, так взагалі. Він важить всього 45 грамів, повністю алюмінієвий корпус, такий тонкий. І саме за цього він ніяк не буде заважати в кишені. Хоча для повсякдення його цілком вистачає, у нього максимальна яскравість 100 люмен, але за рахунок білого світла це цілком достатньо, щоб освітлювати собі дорогу. Ну, зараз день, так не дуже видно, як він світить. І його кілер фіча, який ще можна сказати, це розсіювач. Тобто, така відразу є тут в комплекті, це щоб можна, от, наприклад, під час блекаутів просто покласти, і він освітлює велику зону. Також у нього ще є одна функція, це функція павербанку. У нього є порт зарядки Type-C і ще один порт, яким можна втикати в телефон і як екстрений павербанк. Да, багато він не зарядить телефон, але якихось 10-15%, щоб комусь зателефонувати, додасть. І далі тут у мене ще знаходиться спрей від комах, щось у цьому році доволі багато комах. Ну, такий компактний, звичайний якийсь спрей. В принципі, тут ще можна багато чого було б напхати, але різні мультитули та все таке у мене знаходяться в рюкзаку. І остання річ у цій сумці – це ультракомпактний, найлегший, напевно, у світі павербанк на 10 тисяч мАч. І це павербанк від Nitecore. Він може зарядити мій телефон 2-2,5 рази, і мені цього цілком вистачає. Він дуже компактний, дуже легкий, важить всього 150 грамів. І, по суті, це такий невеличкий брусочок, виконаний, до речі, з карбону, з двох листів карбону і армованої рамки, з якогось полегшеного пластику. Він такий ударостійкий, навіть мінімально вологостійкий, тобто дощ витримує. Має швидку зарядку, тобто він може і сам швидко заряджатись, і телефон буде швидко заряджати. В собі має два порти, звичайний USB і Type-C, по якому і заряджає, і сам заряджається. В принципі, все, що можна очікувати від павербанку, всі стандарти сучасні в цьому павербанку присутні, навіть я не знаю, що би ще можна додати. Ну, максимум, можливо, вологостійкість повну, але це вже таке, десь в мріях і не дуже потрібно. Зараз все моє EDC – це, по суті, модульна система, і кожен модуль вкладається один в одного, як така матрьошка. Це, насправді, дуже зручно із-за того, що не потрібно перекладати речі з одної сумки в іншу. А так я вкладаю прям цю сумку в рюкзак, і він слугує як такий великий поуч, як органайзер. І це плюси в тому, що якщо мені треба в обідню перерву, наприклад, кудись вийти, то я не беру з собою рюкзак, а беру тільки цю сумку, дістаю з кишені лямку, пристібаю і все, я з сумкою. Це насправді дуже зручно і не займає часу. Ну а тепер перейдемо саме до сумки, це буде як короткий огляд. Це нова сумка від BlackPack, хоча насправді це відео мало вийти з іншою сумкою, до речі, також від BlackPack, IGB Sport, але це мені подарувала дружина, і за цей тиждень, що я з цією сумкою ходжу, вона мені прям дуже сподобалась, і це на літо, напевно, найкращий варіант, який може бути. Вона створена з матеріалу X-Pack і кордура, наскільки я розумію. Із-за цього вона більш-менш триматиме вологу, і плюс тут вологозахищені блискавки. Ну, зливу, напевно, вона не переживе, але мінімальний якийсь дощик, я думаю, взагалі без проблем. Друге, мені дуже сподобалася ця система, що коли ти її розкриваєш, відразу всі речі в прямому доступі. Дуже крута організація, по суті вони об'єднали тут поуч, ну це організація класична для поучів. Можна сюди запхнути і мультитул, і якісь більш-менш компактні речі. Далі тут одна кишеня є, на цій стінці ще дві кишені. Жовтий підклад, також як плюс, легко щось знайти в ній. І, до речі, він тут всюди. У цій кишені передній. Ця, до речі, кишеня, напевно, створена для якихось більш-менш габаритних речей, якихось навушників, там, можливо, гаманця чи ще щось, бо вона така доволі об'ємненька. І тут також жовтий підклад, і навіть у цій кишені також жовтий підклад, хоча не знаю, навіщо він тут. Взагалі ця кишеня, напевно, створена для телефону, і, напевно, буде питання, чи не випадає телефон, де ні, не випадає, ви ж не вверх ногами її тримаєте. Тому з цим все в порядку, і вона дуже легка, дуже компактна. Ну і також тут є отакі петлі, також можна щось закріпити, якісь карабіни, окуляри чи ще щось. Я просто почепив маленький карабінчик, до речі, це був подарунок від підписника, дякую тобі, класна штука. Ну це просто як декоративний елемент, хоча можна також його за цей карабін, цю сумку кудись почепити. І ще покажу, як я її ношу. Я її ношу на тулубі, тобто вона зафіксована на верхній частині. Можна, звісно, її носити по класичному, в районі поясу через плече, але мені так більше подобається. Вона зафіксована, ніяк не заважає, не розхитується і не заважає ні рукам, ні тулубу. І величезний плюс в порівнянні з бананками те, що в спекотну погоду вам не буде так спекотно, як в бананці, тому що бананка ще додатково гріє, а ця сумка ні. Також її можна зафіксувати в районі поясу, ну просто як на ремінь, і тоді взагалі вона ніяк не буде впливати на верхню частину тулубу, що також дуже зручно. І друга частина цієї сумки, і це навіть буде цікавіше, бо воно унікальне, це ремінець. Він доволі такий, на перший погляд, переускладнений, наче перемудрили, але коли я покористувався, то зрозумів, що дійсно дуже зручна штука в них вийшла. То, по-перше, він тут кріпиться за пластикові карабіни, в принципі, це YKK, тому тут проблем, я думаю, не буде, можна швидко зняти за потреби цю лямку. Далі, тут є організаційні слоти, зроблені зі стропи, щоб можна було закріпити якісь ліхтари, окуляри чи фумігатор, наприклад, зараз доволі актуально, маленький який-небудь. Далі, тут знаходиться з одної сторони таке пластикове кільце, ну не знаю наскільки воно потрібно, я може його просто кусачками перещукну і зніму, а може кому і потрібно. А з іншої сторони карабінчик. Теж не знаю, хто буде використовувати, в принципі я використовую, з'єдную ці дві лямки в одну, як утворюється як ручка. Також буває корисно, ну, якщо хочеться пронести сумку просто в руці як клач або якусь сумку. Нехай буде. За потреби також можна кусачками від'єднати. Далі, з одної сторони знаходиться регулюючий фастекс, а з іншої фастекс, який роз'єднується. В принципі, зручно, що він розташований ближче до сумки з одної сторони, тож можна навіть сидячи цю сумку зняти, наприклад, в тому ж автомобілі. І тут дуже цікаво реалізували місце, яке контактує з плечем. Оскільки тут використовується класична стропа, то може вона трохи натирати, бо вона все ж таки жорстковата. Але BlackPack взагалі класно тут зробили, вони одягнули цю стропу в таку м'яку, приємну на дотик оболонку, прошили це все, і з-за цього стало дійсно дуже зручно. Такого рішення я ні в кого не бачив. Ну і з-за того, що використовується два шари матеріалу, ну, оболонка і сама стропа, то ця лямка тримає форму, не скручується, ніяк не скукожується, ну дійсно класно. Ще як додаткова фішка цього ременя, це те, що його можна стягнути до розміру поясу, тобто закріпити саму сумку на поясі. Я спочатку був скептично на рахунок цього налаштований, але коли спробував, це дійсно виявилось дуже зручно. По-перше, всі речі знаходяться також у швидкому доступі, воно нормально на поясі себе почуває, ніяк не заважає, не зісковзує, що також було важливо. І саме прикольно, що влітку, коли величезна спека, вам не спекотно, тому що воно ніяк вам не обмежує рухи, не обмежує простір, можна сказати. Дійсно класне рішення, якого у конкурентів, принаймні взагалі, я ні в кого такого не бачив. Класно, що вони це зробили. Тож, така у мене сумка і таке моє літнє DC. Воно максимально компактне, легке і саме головне функціональне. В принципі, не знаю, що в ньому ще покращити. Може, щось, звісно, з часом покращиться, але мені дуже подобається, як воно зараз в мене все реалізовано. А якщо залишились якісь запитання по всім речам, які були в відео, або по цій сумці, не соромтесь, задавайте в коментарях. На всі коментарі відповідаю, та і загалом пишіть, дуже буду вам вдячний, це допомагає каналу. Підписуйтесь на канал, а на цьому будемо завершувати відео, тож до зустрічі в нових, всім пока. А ще, до речі, зручно чіпляти мікрофон за цю лямку. Ну, максимально універсальна штука, типу.